В п'ятницю, коли вже закривалася сесія, було подано постанову за підписом депутатів ОПОБЛОКу, яке зупинило, це також використали регламент, підписання цього важливого законопроекту. Гадаю, що тобто закон не прийнятий, ну, не вступає в дію, доки його не підпише президент. Доки, по-перше, його повинен підписати спікер парламенту Порубій, потім він направляється на підпис президента. Якщо ж є постанова, яка називається про скасування голосування за даний законопроект по регламенту, ми повинні її проголосувати. Якщо вона не знаходить 226 голосів, і відкрита дорога до підписання цього документу. Тому наступний пленарний тиждень ми розпочнемо з провалу постанови ОПОБЛОКи, які хочуть стримати законопроект, яким визначається Росія як країна-агресор. Впевнений, що наступний пленарний тиждень ми почнемо з розгляду складу, оновленого складу ЦВК. І думаю, що після подачі від цих фракцій ми знайдемо голоси для того, щоб проголосувати за кожну з цих кандидатур оновами ЦВК, тому що є запит всього суспільства. Нагадую, 14-го року закінчились повноваження членів ЦВК, і напередодні виборів і президентських, і парламентських, і місцевих треба оновити. Це вимога суспільства, яку ми повинні виконати. Я підписав подання від Народного фронту, президент вніс подання Верховної Ради, і це вже обов'язок парламенту розглянути і його затвердити. Наступне те, що повинна зробити Верховна Рада, і навколо чого будуть ламатися списи. Реформа Верховної Ради України. Ми реформували судову гілку влади, ми реформували виконавчі органи влади, ми створили дуже багато органів по боротьбі з корупцією, ми реформували все, крім себе. Можу повторитися, але раджу кожному парламентарю деколи дивитися в дзеркало. Починати треба з себе. Регламент Верховної Ради вже заскорузли. Ви бачите, що так сталося, що вівторок і четвер найбільш плідні пленарні дні. І тому гадаю, що ті напрацювання, які були розроблені місією Пета Кокса, які він презентував в Європарламенті, я був присутній там, треба врешті-решт, не всі, але найбільш консолідуючі з них треба приймати і розпочинати реформування Верховної Ради.